Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Стрітденс – тема нашої сьогоднішньої програми. Стрітденс – це танці, які завоювали мільйони прихильників у всьому світі і вже поставили себе на одну сходинку із традиційними. Тому наступні 15 хвилин ми і поговоримо саме про стрітденс та про його популярність саме у нашому місті. І дізнаємось про це у нашого гостя – Чусовітіна Андрія, керівника та тренера Top Streets Family, організатора всеукраїнського вуличного фестивалю «Вазап» та міського вуличного фестивалю «Кривба Стріт Батл». Вітаю, пане Андрій. Вітаю. Давайте почнемо нашу розмову з того, що ви ж маєте чималий танцювальний досвід, так? Розкажіть, як ви почали танцювати? Почав танцювати у 8 класі у школі. Познайомився на вулиці з хлопцями, які вже вміли танцювати, і коли я прийшов на їхнє тренування і подивився, то я поняв, що це моє. А чому саме стрітденс? Ну, це об'єднання спорту, танців, енергії, ну, все взагалом в одному. Стрітденс, так? Що означає цей термін і хто його взагалі придумав? Так, ну стрітденс – це вуличні танці. Так, можна балакати багато про це, на цю тему. Але як вкратці, раніше у Бронксі були такі хлопці, які вирішували питання драками, стріляниною. Ось. І знайшлася одна така людина, яка вирішила це питання по-іншому. Вона зазвала цих хлопців, і, ну і дівчат сам теж, до клубу. І ну, вони вже танцювали на районі. У кожного був свій район, і на районі були там хлопці, які тренувалися брейк-дансу. І він їх пригласив в один клуб і казав, навіщо стрілятися, давайте краще танцювати. І так почались битви району на район. І так потрошку-потрошку туди підтягувалися потім діджеї, які грали музику для цих хлопців. Потім MC, які були мастер церемонії. Та ще він позвав графітчики, це ті, що дуже гарно малювали, і оце все об'єднив і назвав це хіп-хоп-культура, яка, у якій потім з'явився свій девіз «Peace, Love, Unity and Having Fun». Тобто можна сказати, що оці всі люди і є, так, оцею стріт-культурою? Так. Чудово. А наскільки стрітденс популярний от саме у Кривому Розі? Ну, він був завжди популярний і він є популярний, але зараз із-за того, що ну, зараз війна, до цього був карантин, один, другий, наша молодь перейшла вже більше в онлайн тренування, в онлайн виступи. Якщо раніше було ну, соревнування, змагання, і це було тет-а-тет, коли там на суперника ти виходиш, танцюєш, передаєш цю енергію і навзаєм її получаєш, то зараз молодь прийшла більш в такі мобільні версії. Тому трошки воно йде на спад, ну взагалі воно має місто бути і розвивається. І ми допомагаємо цій культурі розвиватися в нашому Кривому Розі. От за цей рік повномасштабної війни, так? От, чи були якісь виступи, змагання? Тобто, як вплинула війна саме на стрітденс? Ну, молодь, багато молоді уїхало. У нас було багато молоді, яка вже танцювала на великому, ну, на хорошому рівні. І ми виїжджали по різним місцям,
і ну, не тільки по нашій області. Ми каталися і в Київ були на змаганнях, і в других інших містах. І ми привозили звідти перші, другі, треті місця. Ось. Тому, коли почалась війна, багато хто пороз'їжджався, і команда вже не в тому составі. Але ми віримо, що ми скоро об'єднаємо ці команди з новими учнями і зберемо ті круті команди, які будуть також, коли закінчиться війна, їздити по іншим містам і заробляти призові місця. Угу. Ви сказали так, що коли було об'єднання цієї культури, так, там були діджеї, МСІ. Хочеться запитати, от, а серед українських виконавців є такі, під яких можна станцювати стрітденс? Виконавці, ви саме маєте на увазі співаки? Так, так, так. От під українську музику. Ну, той же самий Монатік, якого всі знають, і дуже круто під нього танцювати. І є багато ще. Зараз така музика вже допоможемо ЗСУ і також похожі треки, то під них дуже круто танцювати. І не тільки хіп-хоп, а ще й хаус, і брейк-данс. Тобто там же ж є ще в хіп-хопі там підстилі, які теж можна танцювати під ті треки, і десь щось більше так підходить або так підходить. Угу. Якщо брати стрітденс, так, оце більше танець чи більше спорт? Чи культура? Чи взагалі, чи правильно так говорити? Ну, це об'єднання танцю та спорту. Хто от є танець, який називається брейк-данс, так, там більше силових навантажень, там більше хлопці і дівчата навантажуються своїми силами. А в танці хіп-хоп, хаус, денс-хол, джаз-фанк та інші, там трошки менше цих вправ, ну, але там другі критерії трошки, там більше навантаження на другі мишці може бути. Ну, тобто, якщо я маю на увазі, що якщо щось більше зі спортом асоціювати, прям, то це направлення брейкданс, який вийшов у нас вже на великий рівень. І там той же Red Bull, BCT1, такі дуже великі фестивалі, його признали вже як спортивним направленням. Угу, угу. А кого із величних танцівників ви вважаєте своїм кумирів? От давайте світу і України, от якщо такі є. Є світу, великі чемпіони, круті танцівники, наприклад, UK, там, ті ж близнюки Твінси. І далі можна говорити ще там, назвати таких танцівників, але хочеться розказати більш про українців, про українських танцівників. У нас є хлопці, з якими ми спілкуємось і в цей час, і той самий Вобр, гуру хіп-хопа. Також Андрій Стайлз, також Зулу, Медстейт команда. Є такі і дівчата Настя, є такі танцівники, якими дуже захоплюєшся. І дивлячись на них, ти заряджаєшся і розумієш, що оце рівень. І хлопці наші, вони, ну, хтось із них уїхав зараз у нас на Україні, знаходиться, і вони там зараз займають перші місця і в Італії, і в Португалії. Ось, тому є чим пишатися. А що потрібно для того, щоб стати хорошим вуличним танцівником? Талант чи завзяття, тренування? Музикальність, слух, чувство ритму, бажання. Саме перше – це бажання. Якщо у тебе є бажання,
то я думаю, що ти станеш танцівником, і тебе все вийде. А ви як людина з досвідом, так? От, щоб ви порадили людям, от які, можливо, там молоді хлопці, молоді дівчата, які, можливо, б хотіли так зайнятися стрітденсом, брейкдансом, з чого почати? Що, можливо, вони соромляться? І що б ви їм порадили, і що їм потрібно зробити для цього? Звісно, я порадив би прийти к нам на тренування, ну, або якщо до нас далеко є і наші колеги по місту, у яких є там філіали або танцювальні школи, і можна прийти і спробувати свої сили хоча б на першому тренуванні. Ну, як мінімум. Угу. Якщо дитина або людина соромиться, то можна подивитись ці самі тренди, TikTok, Instagram, спробувати якісь рухи поробити, і якщо людина відчуває, що треба далі рухатися і розвиватися, то ласкаво просимо до наших школ і наших колег школ, у нас по місту їх достатньо, куди можна прийти, і як спеціалісти розкажуть, як правильно танцювати, підбирати рухи, тому що є, наприклад, по моєму досвіду приходили танцівники і вважали себе вже хорошими танцівниками, але коли вдивляєшся в їхні руки і розумієш, що є багато недоробок. І коли людина в Інстаграмі або Тіктоці, де там в соцсітях дивиться і сама обучається, то це гарно, але треба все одно допомогу хореографа. Ви сказали діти або дорослі. От так. Хочеться задати таке питання. З якого віку от краще почати займатися танцями? Ну, по практиці з 4-5 років, якщо ви бачите, що ваша дитина вже не дає вам спокійно сидіти вдома і пригає і хоче танцювати, то вже треба дитинку приводити на танці. Угу. І в кінці таке питання. От кого легше навчити? Дитину чи дорослого? Це як, що перше, яйце чи куриця? Там один момент, там другий момент. Дитина поступово обучається і більш інтенсивно. Ну, це спорне питання. Зросла людина, я думаю, що як за бажанням, то вона швидше навчиться танцювати, ніж дитина. Бо зросла людина вже по-зрослому мислить. Угу. Ну що ж, я дякую вам, пане Андрій, за те, що ви завітали до нашої студії. Я дякую вам за дуже цікаве інтерв'ю і бажаю вам подальших успіхів як в житті, так і в танцювальному житті. Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Чусовітін Андрій, керівник та тренер Top Streets Family, організатор всеукраїнського вуличного фестивалю «Вазап» та міського вуличного фестивалю «Кривба Стріт Батл». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.